Один як перст у цьому світі, один як звір. Ні словеса, ні самовиті, ні поговір, ні в забутті, ні в алфавіті, ні дар, ні хрест. Один як звір у цьому світі, один як перст. Банальна схема, чорна схима, сухий закон, врятується, бо в побратима є телефон, бо в нього довбушева вдача. Душа гонка, цікава, каже передача, і жду дзвінка. А в іншого інакше трішки. Та все ж своє, із нього ретязь, як з опришка, дружина в'є. А ще один, а ще одніша, а геть одна, в якої чаша найгіркіша, бо вже до дна. А те невідання діточе, той херовим, що рідним голосом туркоче, та хоровим. А білі руки перевиті разком судин. Невже уперше в цьому світі він сам один? Як мова, а не як розмова, котрій не вір, бо зойк розіпнутого слова один як звір. Невже уперше довелося за стільки літ почути і не розчути досі такий завіт? Множинна зірка Віфлеєму. Та кожен син, якого ми не впізнаємо, іде один.